Сьогодні у нас в гостях новий кросовер Mini Pacement. Це вже сьомий кузов у лінійці Mini. І сьогодні ми з вами будемо з'ясовувати, чи правда те, що кажуть виробники, що Pacement – це щось значно більше, ніж просто Countryman без двох задніх бокових дверей. Передню частину фактично повністю запозичено у Countryman. Єдине, що схожий на кросовер цей автомобіль тільки до ось цієї частини, до центральної стійки. Бо після центральної стійки розпочинається абсолютно нова історія. У нас геть нова корма, і це перший в історії марки тридверний кросовер. Насправді Pacement аж на 4 см нижчий за кросовер Countryman. При цьому погляньте, як виглядають ефектно ось ці крила вигнуті. І напис з назвою моделі тепер винесено на задні двері. Але, незважаючи на те, що корма стала трошки коротшою, місця під дверима багажника і досі чимало. А якщо скласти спинки, то сюди влазить 1020 літрів. Для порівняння, у Countryman ця цифра становить 1190 літрів. Але запасного колеса, як ви бачите, немає, тому що міні взуто у шини Run Flat. І все, що у вас є на випадок пошкодження шини, це тільки ремкомплект. Ось цю купе-подібність підкреслюють і величезні двері, які дозволяють вам більш-менш легко залазити на другий ряд, хоча з другим рядом є певні питання все одно. Традиційно для Mini дуже стильно виглядає салон, особливо ось в такому виконанні з коричневою шкірою. Проте, незважаючи на рівень комплектації, незважаючи на оснащення, Pacement матиме ззаду тільки два окремих крісла. І це, як на мене, головний недолік цієї моделі з точки зору практичності. Чи міг Алек Ісигоніс у далекому 1957 році уявити, що його дітище, компактний хетчбек під назвою Міні, з роками не тільки стане неймовірно популярним, але й дасть поштовх для створення справжнього культу? І тим паче він не думав, що Міні, який намагалися зробити якомога компактнішим, почне рости в ширину та в висоту і перетвориться. Почавшись із тридверних хетчбеків, лінійка Міні збагатилася спочатку кабріолетом, потім універсалом, далі народився SUV, потім купе, родстер, а тепер і кросовер-купе. Таким чином, лінійка марки, яка півстоліття ледве вилазила за 3 метри довжини, лише за останніх пару років розширилася на 4 моделі. Тут дуже добре відчувається вплив маркетологів BMW, які створюють нові і нові сегменти. Pacement став сьомим кузовом у гамі цієї марки і ледве не найгламурнішим представником бренду. Проте, на відміну від більшості, Mini Pacement випускається не у Великій Британії, а на австрійському заводі Magna у місті Грац. Там же, до речі, збирають і кросовер Countryman. До речі, можна вважати Pacement одним із останніх Міні в такому дизайні, бо Герт Гільдебранд, головний дизайнер Міні, йде на пенсію. Його посаду займе голландець Андерс Вармінг, вихованець школи BMW. Хоча це не повинно суттєво змінити сутність Міні, бо найбільші ринки, такі як Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина та Китай, уже чекають на восьмий кузов. Thank you.
Ось цей базовий двигун не дає відчуття преміуму, яке завжди гарантує Міні, в тому числі і в акустиці, тому що, аби активно розганятися, доводиться заганяти стрілку доволі таки високо, і це вже відбувається на вашому акустичному комфорті. Занадто голосним здається двигун, і шум цей звук не дуже культивований, не дуже дорогий. Ще раз підкреслюю, що, звичайно, треба брати машину з потужнішим агрегатом, який буде краще тягнути і менше витрачати на це сил. Бо, наприклад, турбоверсія Cooper S має 240 Нм обертального моменту і розгін там значно бадьоріший. Проте, навіть незважаючи на те, що в нас не найпотужніший двигун, ціни тут дорослі. А базовий бейсмен коштує 278 тисяч гривень. Це на 15 тисяч гривень більше, ніж просять за аналогічний, з точки зору комплектації, Countryman. І на 45 тисяч гривень більше, ніж просять за базовий хетчбек Міні з цим самим агрегатом. Звичайно, ззаду місця над головою достатньо, але в плечах трошки тісновато. Значно краще сидіти ось тут, в передньому ряду. І насправді це автомобіль для двох, адже це купе-подібний кросовер. Передня частина салону нагадує, дуже сильно нагадує Countryman. Єдиною відмінністю є те, що тепер кнопки керування склопідйомниками нарешті переїхали на двері. І в цьому Міні тепер хоча б нагадує інші автомобілі. Але стиль той самий першокласний, величезна піца спідометра ось тут на центральній консолі, окремий тахометр над кермом і відчуття ось цього авантюрного духу Міні. Більш гламурний, але менш практичний. І це доводить не тільки відсутність двох бокових дверей, а ще й те, що кліренс у пейсмена на 1 см менший, ніж у Countryman, і становить 135 мм. Тому звідси і виникає питання, для кого створювали пейсмен. Якщо, наприклад, це машина, яку побудували на базі Countryman, то він мусив би виконувати доволі такі впевнені вправи і на бездоріжжі. Але насправді через те, що кліренс менший і тільки передній привод, зрозуміло, що пейсмен на бездоріжжі не буде чимось занадто шикарним, занадто впевненим. Отож, точно не кросовер для поганих доріг. Виходить, що тоді для міста, але якби я купував динамічний міні для міста, 100% я би сконцентрував свою увагу на звичайному хетчбеці. Ну, не зовсім звичайному, це, мабуть, був би Cooper S, але там точно було би значно більше динаміки, значно більше характеру. Менше комфорту, звичайно, але більше характеру. Тож виходить, що бейсмен купують ті, кому потрібно більше стиля і кому потрібно більше місця ось тут, на задньому ряду. У Міні навіть капот незвичайний. Погляньте, яка величезна пластина, ще й з отворами для фар.
Під капотом буде один з чотирьох двигунів, можна обирати з-поміж двох бензиновиків або двох дизельних. Базовий бензиновий у нас Cooper потужністю у 122 кінських сили, Cooper S – це 184 кінських сили, Cooper D – 113 кінських сил і Cooper SD – це 143 кінських сили. Знову ж таки, дві різних трансмісії – або механіка на 6 передач, або ж автомат. Нам в руки дісталася версія Paceman Cooper із базовим атмосферним бензиновим двигуном 1.6 у 122 кінських сили, автоматичною коробкою передач і переднім приводом. Не найдрайвовіший мікс, тому що потужності, як на мене, не вистачає, особливо у варіанті з автоматичною коробкою передач. Тільки 160 номів обертального моменту, тому автомату постійно доводиться шукати оптимальний момент перемикання. В цьому сенсі є певні претензії до точності ось цих перемикань, але насправді, ще раз кажу, якщо ви вже зібралися витратити певні кошти на Paceman, то однозначно треба брати або Cooper S із турбодвигуном у 184 сили, або ж дизельну версію. 112 сил теж непогано, ще краще 143 у версії SD. Там буде динаміки точно більше і кайфово, якщо це ще й версія із повним приводом. Але передньоприводний варіант дає економію у вазі. Він легший на 65 кілограмів у порівнянні із повноприводною трансмісією. Знову ж таки, є певний виграш в динаміці, якщо порівнювати з повним приводом, тому що не витрачається сили на обертання всіх цих механізмів. До сотні наша машина, щоправда, з автоматом розганяється за неповних 12 секунд, із механікою значно швидше, за 10,4. Але сенс цього автомобіля в тому, що він вміє дуже непогано економити, навіть в бензиновому виконанні, тому що варіант з механікою взагалі вкладається в дизельні, майже в дизельні цифри, 6 літрів на 100 кілометрів. Автомат, звичайно, спалює трошки більше і цифри на рівні 7,2 літри 95-го на сотню. Обирав версію базову 122 кінських сили, то 100% я не зупиняв би свій вибір на автоматичній коробці передач, тому що заслабкий цей двигун для такої трансмісії, треба було б брати механіку, я впевнений, що з механікою ви отримуєте не менше задоволення, а ось автомат, він класно, першокласно підходить для потужніших двигунів, тому що швидко перемикається, тому що вміє робити дуже багато, чого вам не доведеться робити руками на кожному перехресті, наприклад, чи після кожного повороту. Ще один факт. Незважаючи на те, що в нас немає пелюсток перемикання на кермі, є ручний режим перемикання за допомогою селектора. Але, як завжди, у BMW на все є своя власна точка зору. На відміну від конкурентів і багатьох виробників, якщо не сказати більшості, в ручному режимі, аби понизити передачу, треба важіль штовхати від себе, аби перейти на вищу, треба тягнути на себе. Не дуже звично для тих, хто їздить на різних машинах. Це вимагає певного звикання, але 10 хвилин, не знаю, буквально якихось 10 кілометрів, і ти починаєш користуватися цим так, ніби їздив на BMW все життя.
Але є певні відмінності все-таки між кантріменом і пейсменом. Незважаючи на те, що ось це купе-подібне авто побудовано все-таки на базі кросовера кантрімена, керується пейсмен значно краще. Відчуття на кермі. Ти вже розумієш, що цей автомобіль значно слухняніший, значно більше, ніж кантрімен нагадує карт, бо дуже гостре кермо. У нас спереду стоїть Макферсон із кованими поперечними тягами, тому реакції дуже жорсткі, дуже впевнені і дуже точні. Знову ж таки, ззаду у нас незалежна багатоважельна підвіска. І найголовніше, що тепер на ямках пейсмен сприймається значно комфортнішим, ніж Countryman. Тому що, ви пам'ятаєте, майже всі міні відрізняються тим, що Бо, як ви пам'ятаєте, усі міні відрізняються тим, що корму дуже сильно підкидає і трясе на ямках. Тут, схоже, з цим дуже результативно поборолися. Хоча сказати, що пейсмен став дуже комфортним автомобілем, я не можу. 100%. Це справжній міні, він керується шикарно, але за це доводиться платити певним комфортом, адже, незважаючи на калібр ямок, на калібр горбочків, трясе. Особливо, коли швидко їдеш, то пейсмен ще й зістрибує з траєкторії, постійно гуляє, постійно треба відловлювати через те, що наші українські дороги – це не зразок якості, це зовсім не німецькі дороги, і тому часто доводиться жертвувати за ось цю керованість певною частиною комфорту. Ну і найголовніше те, що немає жодних проблем зі зчитуванням інформації в цьому автомобілі. Це вже так, на десерт. Тому що не побачити цифри ось на цьому величезному табло просто неможливо. Єдине що, треба навчити себе постійно перефокусовувати очі і погляд ось на цю величезну тарілку, на цю піцу, де такими ж величезними цифрами написана наша швидкість. Бо насправді головний прилад, який у нас за кермом, це, звичайно, тахометр, що ще раз підкреслює драйверське налаштування цього автомобіля. На Оболонській набережній побудували дуже прикольний лабіринт, називається «Лабіринт подорож в себе». Дозволяє сконцентруватися на певних думках і знайти відповіді на важливі питання. Схоже, я знайшов відповідь на питання, для кого ж створювали пейсмен. Пейсмен – це каунтрімен для тих, кому не потрібна велика машина. В кого в родині поки що тільки дві особи, а не п'ять, наприклад. Для кого Countryman загрубий з точки зору стилю, тому що цей автомобіль виглядає значно, значно краще. І для кого Countryman трохи неповороткий, не такий маневрений і не такий динамічний, як новий кросовер. Я ж бажаю вам легко знаходити відповіді на важливі питання в вашому житті. Нагадую, що з вами був перший тест та міні-пейсмен. Побачимося наступного тижня.